Параграф 17. бактерії, будова та процеси життєдіяльності. Усі організми, які населяють нашу планету, можна поділити на дві великі групи: клітини одних, таких як рослини, тварини, гриби, мають ядро. Тому їх називають ядерними або еокаріотами від грецької ео, добре та каріон ядро. Натомість клітини бактерій ядра не мають, їх називають доядерними або прокаріотами від грецької проперед та каріон ядро. Бактерії надлежать до прокаріотів. Це найбільш просто організовані істоти. Вони поширені скрізь де тільки можливе життя, Оселяються на поверхні або всередині інших організмів людини, тварин, рослин, грибів, мешкають у ґрунті прісних і солоних водоймах. Цікаво знати, що в одному грамі ґрунту можуть існувати мільйони клітин бактерій, в одному мілілітрі води, забруднених водойм та повітря їхніх клітин налічують сотні тисяч. Спори бактерій знайдено в повітрі на висоті десятків кілометрів над поверхнею землі. Є види бактерій здатні оселятися навіть там, де немає кисню. Є види поширені в гарячих джерелах, температура води, в яких сягає плюс 90 градусів. Деякі види бактерій виявлено в нафтоносних шарах на глибині кількох кілометрів. Які особливості будови клітин бактерій. Бактерії дуже дрібні. Розміри їхніх клітин зазвичай становлять від 0,05 до 0,5 мм. Як і клітини рослин і тварин, клітини бактерій оточені клітинною мембраною. Пригадайте особливості її будови. Зовні від клітинної мембрани розташована клітинна оболонка. До складу клітинної оболонки бактерій входить не целюлоза, а інша органічна речовина. Замість ядра в клітині бактерій є особлива ділянка цитоплазми, у якій міститься молекула ДНК, носій спадковості. Ви не знайдете в клітині бактерій таких органел, як хлоропласти, мітохондрії, а в більшості бактерій і вакуоль. Клітини деяких бактерій можуть мати один, кілька або багато жгутиків. Такі бактерії здатні до активного руху. За формою бактерії бувають дуже різноманітні у вигляді прямих або вигнутих паличок, кульок тощо. Які організми відносять до ціанобактерій? Особливою групою бактерій, здатних до фотосинтезу, є ціанобактерії. Вони поширені в прісних і солоних водоймах у ґрунті. Раніше ціанобактерії називали синьо-зеленими водоростями, оскільки їхні клітини забарвлені переважно в блакитно-зелений колір. Такого забарвлення їм надає хлорофіл. Але в клітині можуть бути і пігменти синього або червоного кольору. Зовні клітини ціанобактерій оточені щільною оболонкою зі слизом. Цікаво знати, що вчені вважають ціанобактерій першими мешканцями нашої планети. Серед ціанобактерій є одноклітинні та багатоклітинні види, які особливості процесів життєдіяльності бактерій. Серед бактерій є види здатні до фотосинтезу. Це, наприклад, пурпурні та зелені бактерії, а також ціанобактерії. Проте лише ціанобактерії у процесі фотосинтезу виділяють у повітря кисень. Багато різних бактерій розкладають рештки рослин і тварин, наприклад, гнильні бактерії. Бульбочкові бактерії та деякі. Багатоклітинні ціанобактерії мають унікальну властивість вбирати з повітря азот. Пригадайте з курсу природознавства, що молекула газу азоту складається з двох атомів нітрогену, а завдяки цьому сполуки нітрогену стають доступними для живлення рослин. Звичайно, для здійснення своїх процесів життєдіяльності бактеріям потрібна енергія. Більшість бактерій отримують її за рахунок дихання. Ви пам'ятаєте, що під час дихання клітина вбирає кисень, який розкладає органічні речовини. Проте серед бактерій є і такі, які можуть мешкати в середовищі без кисню. Необхідну їм енергію вони отримують за рахунок розкладання органічних речовин без участі кисню. Розмножуються бактерії поділом клітини навпіл або брунькуванням. Швидкість розмноження може бути вражаючою. Їхні клітини за сприятливих умов здатні ділитися кожні 20-30 хвилин. Нитчасті ціанобактерії розмножуються ще й за допомогою відокремлення ділянок нитки. Бактерії мешкають повсюдно, адже мають виняткову здатність переживати періоди несприятливих умов у вигляді спор або цист. Пригадайте, що таке циста. Зверніть увагу, Спори в бактерій слугують лише для переживання несприятливих умов і розповсюдження. Наприклад, у деяких видів бактерій спори не втрачають життєздатності навіть після кип'ятіння впродовж кількох годин тривалого висушування. Коли ж настають сприятливі умови, клітини виходять з оболонки і знову починають живитися та розмножуватися. У загальному знання: клітини бактерій не мають ядра. У них відсутні хлоропласти, мітохондрії, а часто вакуолі. Їхня клітина оточена клітинною мембраною, над якою розташована клітина оболонка. У цитоплазмі є зона з молекулою ДНК. Вона виконує функції ядра. У багатьох бактерій клітина має один, кілька або багато жгутиків. Є бактерії, здатні до фотосинтезу, інші споживають готові органічні речовини. Розмножуються бактерії поділом або брунькуванням, нічасті ціанобактерії ще й відокремленням ділянок нитки. Несприятливі умови бактерії можуть переносити у стані спор або цист.